Доброго дня, мене звати Юлія Дворніченко. Я з Донецької області, міста Чистякова. У березні 21-го року до мене і до моєї родини прийшли так називаємо сотрудники МГБ ДНР і звинувачували мене і мого чоловіка в тому, що ми є шпигуни в пользу України. Забрали мене і мого чоловіка. Я перебувала в полоні 1 рік і 7 місяців. Чоловік наразі перебуває там. І він і я, ми пережили страшні тортури. Ну, це не передать в 3-хвилинному відео. Але дякувати Богу, дякувати нашій владі. Мене звільнили через жіночий обмін, який був у жовтні 22-го року. І я потрапила до Києва. І почала думати, як забрати дітей з окупованого Терезу. Діти були під опікою, вони були оба, у мене два сини, вони були неповнолітні, і вони були під опікою моєї подруги. І було дуже важко їх забрати. Мені допомогло Міністерство реінтеграції Ірина Верещук. 2 місяці йшла боротьба за моїх дітей, щоб їх забрати, бо так як мене не було в так називаємої Донецької Народної Республіки, молодшого сина Марка хотіли відправити до сиротинця десь там в Росію. І 2 місяці була просто нереальна боротьба за моїх дітей. Дякувати Міністерству реінтеграції. Мої діти зараз зі мною. У грудні 22-го року вони повернулися сюди до мене в Київ. І ми проживаємо у 3. Сину старшому 19 років, младшому 12. Ми не отримували ніяку допомогу там від яких-небудь організацій, там чи Червоний Хрест, чи ЮНІСЕФ, нам не давали ніяку допомогу. Получаємо виплати ВПО. Ми займаємось лікуванням. На даний момент моя молодша дитина, вона хворіє, і нам часто треба якесь обстеження йому проходити, бо він хворіє. Гроші нам зараз потрібні, щоб зібрати його до школи і також, щоб пройти додаткове обстеження. Дякую.